Чвиря. Теж не знаю, що це. Ну, це ж старі слова, напевно. Так, це старі слова. Старослов'янські якісь, чи ні? Староукраїнські. Ну, чвиря, з чим це асоціює? Теж не знаю. Ну, навіть не можу... Ніяк... Людина може бути чвирею? Навіть асоціації немає ніяк. Серйозно. Я можу, це якась така людина, така, знаєте, з таким характером. Трошки. А якщо не пов'язувати з людиною, що це могло би бути? Даже не можу собі уявити. Може бути, якийсь фрукт. Який, наприклад? На який? Да, да. Ну, на такой, ну, наподобие, как киви, как этот такое. А так кто его знает, что это такое? Если это человек, то какой-нибудь никчемный, раз чвиря. Ну, це таке плохе слово чвиря. У нас на Україні кажуть, ну, чвиря ти. Правильно ж, правильно. Про людину. Чвиря ти, да. Це чвиря – це погана погода. Да? Ой. Ну, правильно. А ми кажемо, ну, чвиря ти, значить, погода, погода, да.